Всім привіт! Сьогодні наша постійна рубрика «Перше враження». Сьогодні у нас які ножики будуть? Сьогодні у нас три коробочки з Мікротеком. Сьогодні досить по-багатому. Ніяких тобі Бокер Магнумів, CGRB та інших прекрасних ножових брендів. Сьогодні поговоримо про Мікротек. Я думаю, тут тисяч на 70 і 70 лежить на столі. І зверни увагу, всі коробочки різні. Тому тут зібрані новинки, яких ми раніше не бачили. Що, давай цю на десерт, а ці по черзі відкриємо. Брей... написано? Брейчел... Брейчел Авто. Тактикал Стандарт. Тактикал Стандарт. Ну, конечно. Досить круто. Ну, так завжди. Все кльово запаковано. Але все одно, бачиш, дорогий ніж, але не в якійсь серветці гарній. Тут кайф не в серветках, розумієш? Я. Ти так його... Да, може, там якийсь запобіжник, є майнчик. Просто він тугий трошечки може. Поки. На. Щось тобі не сильно, дивлюсь, піддається цей ніж. Взагалі, як для Мікротека, цікавий дизайн. Впізнається почерк Бастінелі. Що цікаво, він тут прям так і написав Bastien Co. Тобто, ну, не Бастінелі написав, не бренд, не псевдонім, а так як він. По паспорту, напевно. Кльовий дизайн, такий шабельний, такий trailing point, сильно задраний ніс, при цьому фальшлезо, високі спуски, адекватний більш-менш зведення, хоч так як дивитися йому в спину, то такий він досить ломовитий. Ну, живуче вістрів ножа і тримається просто бомба. Ну, я очікував, що тут буде щось таке. Ну, тобі зручно? Мені дуже зручно. Це один із найбільш зручних ножів для такого от діагонального хвату. Треба розуміти, хто такий Bastien Co. Ці ножі Бастінелі, вони всі такі, от, як каже Андрій, чеки-брики, розписні ножики. І таким чином тримається. Ну, загалом ергономіка. Тут у нас button lock з пружинкою. І механізм аналогічний тому, що ми бачимо на ножі Socom Auto. Така прям пружина-пружина. Хвацько вискакує М390. Ну, кльово, мені подобається. Ти що скажеш? Мені якось туговастенько трошки. Може я просто... А, ні, вже все. Так раз 10 зробиш, і ти до нього звикнеш, я думаю. Але мені трошки заїдає, треба сильніше натискати. Для чоловічої руки, сильної. Прикольні накладки, м'якенькі такі. Наче це... М'якенькі? Ну, в плані, що це залізо, це алюміній? Що? Ну, це алюміній. Але він такий гладенький трошки, не ріже руку. Така як... текстура, як на Skifu Defender. Це 100% піддивилися у Skifu. З таким по гриби сходиш? Так, за дорогими грибами якимось. Зато вкусняшка тепер така золота в тебе. Як думаєш, скільки коштує? Я боюсь навіть уявляти, скільки це може коштувати. Скільки? 15? Більше, я думаю. 20? Я думаю, десь вдвічі більше, ніж 15. 32? Bastien Co. Ну, Бастінелі — це, типу, дуже надешеві ножі. І Мікротек, в принципі, надешевий. Ну, я думаю, не менше 30 за цей ніжик. Хоче компанія Мікротек і Bastien Co. Десь так, мої прогнози. Побачимо. При тому, що відцентрований, не сильно ідеально вістря. Ну, не сказати, що прямо по центру, це якщо вже придиратися. Але зведення... Та ні, зведення тут, насправді. Таке не сказати, що прям. Вона, ну, ваш, це ж не... Типу тактичний автомат. Tactical Standard, як вони там написали. Побачу. Це не сильно різак, це більше такий... Навіть не знаю, як сказати. І не лом, і не різак. Для грубого нарізання козлятини. Я б його так похарактеризував би цей ніж. О! Диви, який... На циркуль схожий, вибачте. Циркуль? Як можна це порівняти з циркулем? Ну дивись, у вас були, був циркуль в дитинстві? Дивись, оця пімпочка, який тримаєш, і пімпочка. Тут штучкою крутиш. Так, гуманітарій, давай. Я економіст. Так, о! Божній цей звук. Це вже той самий Мікротек, який ми звикли бачити. Тут у нас автомат, але вся його конструкція проглядається крізь оцю от кришку руків'я, назвемо це так, яка зроблена
з прозорого матеріалу, який отак от на швидку руч не скаже, що це якийсь текстоліт чи якийсь орскло. Не зрозуміло загалом, що це. Ну це 100% щось непросте. Майкротек не використовує простих матеріалів. Магнакад, до речі. І десь я там бачив DLC. Так, написано DLC, магнакад і прозора конструкція. Цікаво. Ультратек — це у них така, знаєш, мабуть, одна з найбільш популярних серій ножів, тому що вона відносно, ну, недорого, бюджетна кошти. Це просто неймовірно вимовляти по відношенню до компанії Microtec. Але, ну, типу, вона коштує не 30, а там 15 тисяч гривень. І це в розрізі всього асортименту Microtec. Це відносно недорого. Магнакат. Ще недавно я бідкався, що у нас немає ножів з магнакату, тепер вони заходять один за одним. В минулій серії, коли ми глядали Бокер Плюс, здається, там був у нас колекційний ніж від Бокера, теж з магнакатом. Тобто, як бачимо, ця сталь прям швидко завойовує ринок. DLC, магнакат, дуже цікава штука. Але от дивишся, ну це, знаєш, ніж, як, щоб позаліпати. Якщо нам дозволять таке слово, наші шановні глядачі. Цікаво зроблено. Там видно взагалі? Якось так. Ну, насправді, ідея цікава, але я не скажу, що прям сильно зрозуміло. Навіть людині з технічною освітою потрібно буде час, щоб зрозуміти, як же ж воно там влаштовано, де воно тут перехоплюється, як воно фіксується. Ти що скажеш? Сильно тобі зрозуміло, як воно працює? Чи тобі там слабі більше треба? Та невже. Опа. Треба звикнути. Я взагалі боюсь оці автомати. Ну, мені... Ну, тобі щось не сильно зручно. Ну, він якийсь дивний. Наче ти пластмаску якусь тримаєш в руці. До речі, клавішу теж, бачиш, вони зробили з цього полімеру прозорого. Так, але він дуже легенький. О, те, що мені теж сподобалось, він легенький. Він реально легший, ніж Ультратек і інші. Прям таке враження, наче він важить, я не знаю, там, грамів 100. А так. Ну, Ультратек. Мені більше всього не подобається саме Double Edge, тобто з подвійною такою кінжальною заточкою. Ну, якісь дуже маленькі лезо, зовсім такі. Це ніж, в принципі, не може бути різаком, розумієш? А як пирялка, то краще вже тоді, щоб була з подвійним загостренням, така собі пирялочка. Нагадує чимось, знаєш. Мені циркульно. Я хотів сказати, що звабливу дівчину в прозорій сукні. Якщо нам дозволять такі порівняння. Так, вартує він. Тисяч, мабуть, від 16 до 20, на мою думку. Коробочка така по-багатому, якісь, знаєте, дороге японське якесь кіно, знаєш, це ну, дракон. Тут якийсь китайський дракон. Ну, китайський. А, тут дракон є. Є. Китайський дракон тут є. Можливо, це якась, як кажуть геймери, відсилка до чогось, так? Ну, стандартна інструкція з усіма наклейками. Значить, для тут, стоматологічний набір такий. Тут цілий стоматологічний набір. Отакий от ніж запакований з усіма прибамбасами. Прикольно. Відразу видно, що це фреймлок. А ну давай-ка його поклацаємо. Називається це Анакс. Чи Анакс. Нехай нас поправлять в коментарях, тому що не знаю, як правильно наголос ставити, чесно кажучи, в цій назві. Що у нас? Фолдер. Досить такий, ну, чималий насправді. Повнорозмірний фолдер, як мінімум. Повністю чорний, в єдиному стилі. Дуже цікавий ніж. О, до речі, в нього фрезована рама суцільної заготовки. Тобто тут інтеграл, такий як на лайнстілах. Фрезована кліпса з керамічною кулею. Фреймлок з сухариком. Скоріше за все, це титан, хоча, знаючи Microtec, може бути і алюміній. Вставка з карбону. І що цікаво, це не просто плаский шматок карбону. Він має певну таку фігуру, яка підігнана заодно з цією рамою легкосплавною. Титан чи алюміній, це я вам наразі не скажу. Але тут роботи досить багато зроблено. Він такий технологічний цей ніж.
А маркування Райк Knives вказує нам на те, що зроблений він в Китаї. Мабуть, тому там є китайський дракон на коробочці. Відкривається все це чудо за фронт-фліпер. Ось таким чином. Або за дол в полотні клинка. І що цікаво, сам клинок, бачиш, він значно ширший, ніж руків'я, такий собі кишеньковий спис. Як уламок списа. Мені якось таке подобається, коли клинок ширший, ніж руків'я. Клинок. А отут от зведення. Отут зведення натурально, як волосинка. Просто практично в нуль. Його тут ледь-ледь розглядаєш, це зведення. Тобто... Це навіщо? Це навіщо? Можливо, це в шомпол закручувати треба, тут різьба така. Ну, кудись не вніс. Ну... То я не знаю. А ось о, сюди. О, там? Чи ти просто якийсь отвір побачила і вирішила, тут що туди можна щось прикрутити? Тут є різьбаку, щоб закручували. Понятно тобі? Це тімлячок такий. Я не знаю, навіщо це. Компанія Microtech. Нарешті звернула увагу, що люди носять ножі з тімляками, і вирішила, що ну, ви ж не будете на такий прекрасний ніж Анакс чіпляти якийсь паракорд. Ми вам в комплекті покладемо тросик сталевий з якоюсь намистиною такою, чи як це назвати. Тобто тут два варіанти тімляків. А ще вони тут все-таки залишили свої ці чудернацькі шліци, які неможливо нічим відкрутити, окрім фірмових викруток. Ну, але вони поклали біти. Дай Бог здоров'я тим людям, які додумались покласти в комплект оцю от їхню унікальну біту, якою можна, викрутку якою можна розібрати цей ніж, або хоч там, ну, підтягнути осьовий, коли це знадобиться. Він на підшипниках, думаєш? Мені... Що там? Я бачу тут антенну. Ну, да. Та ні. Підшипники. А може є. Ага. Схоже, що все-таки є підшипник. Якісь кульки проглядаються. Детент керамічний. Ну, дивно, якби він був інший. Маркування сталі немає. Є якісь... Ну, якісь роздуми з приводу того, яка тут сталь. Хороша. Хороша? Я теж думаю, що хороша. В принципі, мені подобається тут багато деталей. Тут багато деталей. Прикольна ця кулька. Ну, теж вписується як продовження насічок тут. Що ще можна сказати? Зручний? Прикольний. Мені подобається, що це взагалі свіжий дизайн. Майкротека. Вони могли зробити якусь чергову фронталку, і, типу, її б теж купували, але вони не цураються інших форм-факторів, вони, ну, тут впевнено експериментують з ножами і випускають навіть такі речі. Тобто, по суті, це, ну, звичайний фолдер з фреймлоком. За слово звичайний, можливо, мені зараз прилетить в коментарях, але, ну, це не той Майкротек, який ми звикли бачити. Це більш класична форма, це класичний форм-фактор, конструкція. Так, він наворочений по максимуму. Руків'я інтеграл, скоріш за все, з титану, фреймлок, фрезована кліпса з керамічним оцією кулькою. Зведено просто так, як більш ніхто, мабуть, не зводить. Враховуючи, що це ще й китайський завод. Тобто, де Майкротек? Десь отам от біля стелі. І де китайське виробництво, на яке багато хто споглядає, знаєш, високо задавши ніс. Але Майкротек таки не цурається. Чесно вказувати, залишаючи тут маркування заводу, що це виготовлено в Китаї. Без маркування сталі. І вартість у нього, я думаю, ну, більша, ніж Ультратек. Тобто такий парадокс. Китайський Майкротек дорожчий за американський. Ну, якби прибрати оці всі символи Майкротека, ти б сказав, що це він? Ні, мабуть, не сказав би. По шліцу сказав би, що це Майкротек або якась китайська копія. От. Але якщо прибрати лапу і прибрати маркування Rike Knives, то ми маємо, по суті, китайський ніж з незрозумілої сталі за купу грошей. Виріжте це. Це, скоріш за все, буде вирізано. Але до біса зручний, я так скажу. Комбінація великої насічки з малою, мені дуже подобається. Тут багато всього, але воно не зайве. Бажання догодити всім. Руків я, можливо, б трошки більше хотів би, якось в моїй руці. Або менше руку. Або меншу руку. Але, ну, мощно. Потужний ніж. Ну, ці штучки — це, звісно, щось смішне дуже. Багато оригінальних рішень. Ну, як завжди.
макротек. Не цурається жодних експериментів, якихось сміливих рішень. Можуть собі дозволити. Макротек — це ножі для обраних, що ж тут казати. Загалом, якщо нам дозволять на ці ножі дати якусь знижку, то можете і знайти в описі під відео. Якщо її там не буде, значить там не дозволили. Таке було перше враження на новинки з нової поставки Макротек. Дякуємо, що подивились. Можете там поставити лайк, підтримати нашу творчість і до побачення.